випуском. Сьогодні розпочався попередній розгляд справи Юлії Тимошенко в апеляційному суді. До зали суду не пускали зранку журналістів та народних депутатів. Соратники Тимошенко по фракції намагалися прорватися до суду. Їм на заваді стояли бійці «Беркуту». Утім, в залі суду самі захисники просили призупинити розгляд апеляції через хворобу арештованої. Щойно стало відомо про те, що до судді на цьому процесі приїхала швидка допомога. На місці події зараз працює наша колега Євгенія Моторевська. У неї запитаємо подробиці. Женя, вітаю. І останні деталі з зали суду. Що сталося? Вітаю, Ілоно. Хочу сказати, що суддя, яка сьогодні розглядала справу Юлії Тимошенко, майже 2 години провела в кареті швидкої. Їй надавали допомогу медики. Стало їй погано десь біля 3-ї під час виступу Сергія Власенка. Я хочу сказати, що цей виступ носив доволі такий особистий характер. Пан Власенко хотів достукатися до совісті судді. Він говорив про те, що на ній чорна мантія, про те, що вона складала присягу і просив не виносити незаконних рішень. І саме після цієї промови вона оголосила технічну перерву на 10 хвилин, однак не повернулася до зали засідань ані через 10, ані через 20. І вже потім, як нам повідомили адвокати, до неї приїхала швидка допомога, аж 2 карети. І там вона пробула 2 години. Наразі вже повернулася пані Сетайло до зали засідань, скоріше за все, для того, щоб закрити сьогоднішнє засідання і перенести на іншу дату. І хочу сказати, що сьогодні тут обстановка була дуже напружена з самого ранку. Коли сюди приїхали соратники Тимошенко, це і народні депутати, і керівники «Батьківщини», їх спробували не пустити «Беркут». Із ініціативи Олександра Турчинова соратники Тимошенко почали штурмувати буквально апеляційний суд. Перша їх сутичка, скажімо так, нічим не закінчилася. Однак, коли вони вдруге пішли, скажімо, боротися з «Беркутом», народних депутатів все ж таки пропустили до зали засідань. Однак журналістам потрапити не вдалося, але знайшли компроміс. Для мас-медіа виділили окрему кімнату, і там на великому екрані ми могли увесь день спостерігати пряму трансляцію. Тож ми були в курсі того, що відбувається в залі засідань. За цей час у адвокатів Юлії Тимошенко назбиралося дуже багато клопотань. Ключове перше, про що вони просили Сетайло, це те, щоб вона сама себе відвела. Як пояснив адвокат Юрій Сухов, справу вона отримала 29 листопада, тобто на підготовку у суді фактично було 2 дні, і на думку захисту це дуже мало. Однак Сетайло відмовилася себе відводити і продовжила розгляд справи. Друге клопотання, ключове, на думку захисту. Вони просили про те, щоб сьогоднішнє засідання не розглядали без Юлії Тимошенко. Однак і у цьому суддя відмовила. Вона провела в нарядчій кімнаті майже 2 години, щоб вирішити це питання. Однак вийшла все ж таки з відмовою. І засідання продовжувала без Юлії Тимошенко, тому що за станом здоров'я вона сьогодні не змогла приїхати до апеляційного суду. Потім адвокати почали знову таки висувати цілу низку клопотань. Вони просили змінити для Тимошенко захід з арешту на будь-який інший, просили допустити у залу засідань безпосередньо представників ЗМІ, просили відновити трансляцію, а також, щоб у процес повернули Сергія Власенка та Миколу Титаренка. Це ті 2 адвокати, яких свого часу Родіон Кірєєв вилучив із процесу. Однак рішень по цим клопотанням досі немає, тому що через стан здоров'я суддя їх так і не змогла розглянути. Тож, трошки пізніше, мабуть, вже в 8:30 ми повідомимо, на коли перенесено досудовий розгляд апеляції Тимошенко. Наразі саме це рішення зараз оголошує суддя, яка повернулася з карети швидкої до зали засідань. Дякую, Ілоно. Дякую вам, колего. Євгенія Моторевська про події в апеляційному суді і розвиток цієї ситуації дивіться в наступному випуску новин о 20:30.